у нас, то, що я знаю, на Буковині не знайшлися відповідних кандидатів для реабілітації в Києві. Є фірма «Біотекс» по реабілітації хворих і по лікуванню хворих. Що потрібно, які підходять хворі? Це бійці, які отримали бойові ураження, осколкові ураження і мають мінус тканину. Лікуються кінцівки, верхні і нижні. Тобто це довго не заживаючі переломи, так звані штучні переломи, або, як кажуть, ложний сустав. Якщо є мінус тканина, або укорочення йде за рахунок зрощення або неправильного зрощення і з порушенням функції кінцівки, також можна лікувати. Лікування саме дороговартісне, коштує 200-300 тисяч гривень, але це за рахунок меценатів для бійців буде безкоштовно. Тому я сьогодні говорила, ну, напевно, чоловік 55 обзвонила, наразі ми не знайшли таких. Є проблеми з кінцівками, але ще раз наголошую, підходять люди, у кого не вистачає тканини кісткової. Тобто іде вживлення стовбурових клітин. Стовбуровими клітинами вже займаються більше 10 років. І на волонтерських засадах, і разом з, я перепрошую, я тут собі записала, з Давідом Арханія, був такий проєкт створений з березня місяця. 6 місяців він вже функціонує, і вже проліковано 5 чоловік. Півмільйона гривень вже потрачено, і зараз збираються кошти на наступні лікування. І тому, якщо є в Буковині такі люди, якщо ви знаєте таких людей, які потребують такої допомоги, ми все зробимо для того, щоб доправити їх в ці центри, і лікування буде безкоштовне.